Шановні друзі, поруч зі мною Дуба з Дмитро, гравець команди «Почофе». Дмитро, сьогодні ваша команда зіграла в нічию. Перед матчем вас вважали фаворитами. Добре розпочали. Чому все-таки не втримали той позитивний результат? Я думаю, що дві причини для нас негативного результату. Це перше, те, що нас вважали фаворитами, а друге, те, що ми на передгрою нашим гравцям об'явили, що збираємося святкувати в нашому закладі Маслину відразу після гри. Я думаю, що подумками вони були вже в «Почофе». Тому, мабуть, і такий для нас результат. Ви сьогодні забили два м'яча, герої матчу. Команда все-таки зіграла не так вдало. От які особисто у вас емоції після такої гри? Герої матчу. Я думаю, що це випадково було. Це просто там такі паси були, що було гріх не забувати. Тому я думаю, там би навіть ампутант забив би, не тільки я. Тому нічого такого видатного немає. Я думаю, що завтра у нас буде перемога обов'язково. Залежить від того, як ми сьогодні відсвяткуємо ту ж саму Маслину. Подивимось. Команда дуже добре сьогодні контролювала м'яч, взагалі контролювала гру. Чому все-таки реалізація підводила? Ну, я думаю, що це майстерність, не треба нічого вигадувати. Яка майстерність, така і реалізація. Знаєте, маємо те, що маємо. Ось, тому забили те, що могли забити. Ну, завтра, може, буде краще виходити у нас реалізація. Знову ж таки, будемо готуватися і на тренуваннях, і в наших закладах. Я думаю, що вже не до гри, а після гри. Тому що це не дає результату тренування до гри. Які перспективи взагалі вашої команди в Срібній лізі? Виграти Срібну лігу обов'язково, тому що у нас були амбіційні плани взагалі перед лігою, де, але так розумію, що ми все нижче і нижче. Але ми любимо футбол за те, що після футболу, мабуть. Тому все одно задоволені, зустрічаємося і отримаємо задоволення від гри. Наші вболівальники, мабуть, не отримують задоволення від нашої гри, але ми отримуємо. Що зробиш? Зараз в цей момент в Срібній лізі для вас турнірне становище – це важливо? Ви знаєте, так. Да. Тому що якщо вже в Срібній лізі, де не буде становище важливо, то все ж таки, як би то не казало, головне – участь. Для нас результат теж має значення, тому що у всіх є свої амбіції. Треба тепер їх підкріпити результатом. Дякую, успіхів вам. Дякую.